Миру для України побажав Папа Римський Франциск. У своїй традиційній промові «Місту і світу» понтифік закликав до миру по всьому світу. Зокрема, згадав про конфлікт між Ізраїлем і Палестиною. Також попросив надати невідкладну допомогу мирним жителям Алеппо. Миру людям, які досі страждають від наслідків конфлікту на Східній Україні. Нагальним є спільне бажання принести полегшення населенню і виконати взяті на себе зобов'язання. Різдво сьогодні відзначають майже 145 країн світу. Центри святкування у Віфлеємі, місті, де за Євангелією народився Ісус Христос, та у столиці католицького світу Ватикані. Усюди веселощі та власні традиції. Для дітей найбільш очікуваний персонаж – Санта-Клаус. У Хорватії він буквально упав із неба, змінив північних оленів на літак і зістрибнув з парашутом. Одразу ж взявся роздавати малятам солодощі. А в італійському Палермо найсміливіше відзначали Різдво в морі, влаштували традиційні різдвяні купання. У Румунії ж усе традиційно – з танцями, колядками та святковими стравами. Родилося, женилося, кутилося, мам.